щоб працювали ви і мали, щоб пригощали, дарували, та хай не буде переводу в українському людському роду. Будьмо! Квіти учасникам концерту від голови Волинської обласної державної адміністрації та голови Волинської обласної ради. Філармонії Сергію Єфіменку. Шановні друзі, сьогодні ми маємо чудову нагоду, а мені здається і велике щастя, познайомитися з творчістю знаменитого гуцульського державно-академічного ансамблю пісні і танців, який вперше приїхав на Волинь за роки незалежної України. Але цей приїзд не був випадковим. Зовсім недавно, в кінці вересня, наше волинське мистецтво в місті Івано-Франківську з великим успіхом презентував наш Волинський державний академічний народний хор. Мені здається, що цей успіх сьогодні повністю повторив гуцульський ансамбль на волинській сцені. Дозвольте від вашого імені, від імені всієї Волинської громади подякувати всім артистам гуцульського ансамблю, його керівнику художньому, народному артисту України Петру Князевичу за щиросердечні гуцульські мелодії танці, за блискуче виконавство, за яскраві костюми, побажати їм щастя, здоров'я, нових творчих злетів, а на згадку подарувати найкращі мелодії Волинського краю.